Усім доброго дня, шановні жителі Заставнівської ОТГ. Хочу до вас звернутися з великим проханням. Перше, що би я хотів донести яку інформацію до вас. Всі підприємці, які на території міста і ОТГ, магазини, заклади всілякі, я вас прошу, вимкніть всілякі вивіски, то, що споживає лишню електроенергію, щоб цього було менше якомога, освітлення і так далі, і так далі, і так далі. Бо є велика проблема. І друге, з чим хотів звернутися. Під Харковом потрібно будувати фортифікаційні споруди. Звертаюсь з величезним проханням. У нас є чоловіки, ті, які ховаються, може якось, не стає їм сили духу, відгукнутись на це прохання, на цю пропозицію. Заробітна плата гарантована від 1500 до 2500 гривень на день. Харчування, проживання, довезення також. І ще гарантована бронь на півроку, але з цим часом то десь вийде бронь гарантована на 8,5 місяців. Ніхто у вас, ви будете мати документ. Це займе часу, де ви будете там працювати, від 2 максимум до 3 неділь, тижнів. Я вас дуже прошу, відгукніться. Так само звертаюсь до підприємств. Є вчасні підприємства. Так само, якщо ви їх маєте на зарплаті, будь ласка, людина отримає, і ви можете отримати більше на 20% від 50% бронювання своїх працівників. Тому вас дуже прошу, щоб не треба було нам копати фортифікаційні біля заліщиків, то давайте краще викопаємо їх біля Херсона і захистимо нашу державу. Я вас дуже прошу, якщо це завтра, сьогодні, звертайтесь до міської ради. Це не треба післязавтра, це треба сьогодні, завтра. Я вам щиро дякую за розуміння і щиро дякую за увагу і чекаю вас. Спеціалістів широкого профілю не потрібно. Це треба буде обшивати окопи досками, сіткою і все остальне. Володіти треба молотком, цвяхами і все остальне. Щиро дякую ще раз.